Тернопільського національного економічного університету. 12-та година розпочинається гра між волейбольними командами Тернопільською Галичанкою та Житомирським Поліссям. Команди зіграли 4 партії. У першій, другій та четвертій партіях тернополянки виграли з рахунками 25-20, 25-16 та 25-13. У третій партії перемогли житомирські спортсменки з рахунком 21-25. Готувались ми, 2 неділі в нас було, дуже серйозно намагалися, розбирали суперника, тому що ми розуміли, що це дуже потужний суперник. В цьому сезоні ми вже програли їм одного разу на турнірі перед сезоном. Розбирали, аналізували, робили роботу над помилками, але не зовсім все получилось у нас, багато своїх помилок. Дівчата Тернополя дуже гарний, злагоджений колектив. Будемо чекати їх тепер у себе на відповідні ігри у другому колі у Житомирі. Сподіваюсь, ми зіграємо краще. Я амплуа зв'язуючий гравець. Ми готувались, звичайно, до цих ігор серйозно. Грали з Житомиром, команда дуже хороша, хоча вони цього року увійшли в Суперлігу, фаворит, але... Хочу сказати, дуже хороші виконавці. Я займаюся взагалі з дитинства, зовсім з маленьких років. У мене мама тренер, і я почала займатися, мабуть, в 5 років, 6 вже грала в волейбол. Сюди в Галичанку прийшла в 2002 році в професійну команду. Тренер тернопільської команди Віктор Туркула прокоментував гру. Дівчата молодці, виконали все, що було поставлено перед ними завдання. Штучно чуть-чуть в третій партії ускладнив їм ситуацію. Трошечки ми не справились в третій партії. З цим випустив молодих, треба їм десь досвіду набиратися. Потрібно, щоб була команда. Якщо ми будемо кожен сам за себе грати, тоді результат дуже-дуже важко здобути позитивний. Коли буде команда, всі разом один одному допомагати, тоді буде результат. Це третій тур. Ми поки що йдемо без поразок. Надіюсь, так будемо продовжувати. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.